Час новин на ЮА-Волині. Смерть на полюванні, продаж заборонених піротехнічних виробів на ринках міста та що купують волиняни до святкового столу. Про ці та інші теми поговоримо далі у випуску. У студії Олена Собець, моє шанування. У лісі на околиці села Текля Старовижівського району місцевий 48-річний житель під час незаконного полювання із незареєстрованої рушниці спричинив собі смертельне вогнепальне поранення. Про це розповів речник головного управління Нацполіції Волині Віктор Гомоль. Попередньо поліцейські з'ясували, що трагедія сталася через необережність потерпілого. Однак з метою остаточного встановлення часу та причин смерті тіло направили для проведення судово-медичної експертизи. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження, у ході якого буде встановлено усі обставини цієї трагедії. Користуючись нагодою, також хочу застерегти волинян про необхідність неухильного дотримання правил безпеки під час полювання. Окрім того, полювання дозволено лише на законних підставах та із зареєстрованої належним чином зброї. Напередодні у Володимир-Волинському на вулиці Луцькій автомобіль БМВ на швидкості врізався у паркан. Про це розповів речник головного управління Нацполіції Волині Віктор Гомоль. З його слів, за кермом автомобіля перебував 25-річний місцевий житель, який у стані алкогольного сп'яніння, ймовірно, не вибрав безпечної швидкості руху та врізався в бетонну огорожу автостоянки. На фото ви бачили, як уламками паркану частково було пошкоджено ще два автомобілі. Унаслідок автопригоди водій та троє пасажирів автомобіля БМВ отримали тілесні ушкодження. Двох із них госпіталізували. Як розповів Віктор Гомоль, транспортний засіб вилучили та доставили на арешт-майданчик Володимир-Волинського відділу поліції. За фактом автопригоди слідчі розпочали кримінальне провадження. За розтрату майже 2 мільйонів гривень судитимуть директора комунального підприємства «Луцьке». Про це кореспондентам Суспільного розповіла речниця прокуратури області Наталія Мурахевич. Посадовець у 2017 році здійснив розтрату бюджетних коштів в розмірі понад 1 мільйон 360 тисяч гривень, передбачених на реконструкцію газових котелень у загальноосвітніх школах сіл Гіркополонка, Рованці та Романів Луцького району, чим завдав збитки Луцькій районній раді в особливо великих розмірах. Достовірно знаючи, що на проведення цих робіт немає жодних погоджувальних документів, директор комунального підприємства уклав із приватним підприємством «Екоресурси Волинь» договір на виконання цих робіт. У подальшому, попри те, що роботи не могли бути виконані, приватному підприємству було перераховано авансові платежі на суму понад 1 мільйон 360 тисяч гривень. Так само, зловживаючи своїм службовим становищем, у 2017 році посадовець уклав із будівельною компанією «Акробут» договори про виконання робіт із реконструкції корпусу школи і добудовою класних приміщень у селі Мстишин Луцького району. Також знаючи, що будівельні роботи компанія виконувати не може, адже у неї анульована ліцензія на проведення таких робіт, директор комунального підприємства посприяв, аби на рахунок компанії були так само перераховані авансові платежі, розтративши таким чином майже 500 000 гривень. Аби уникнути кримінальної відповідальності, посадовець підписав документи, посвідчені невстановленою особою від імені директора будівельної компанії, та подав їх у слідче управління Головного управління Національної поліції в області. Таким чином, у ході досудового розслідування зауважу також було відшкодовано збитки у сумі понад 1 мільйон 360 тисяч, а 500 000 лишилися невідшкодованими, і невдовзі посадовець постане перед судом, який і визначатиме його подальшу долю. До інших тем. На ринках українських міст заборонений продаж піротехнічних виробів. Про це Суспільному розповіла співробітниця Луцького відділу Держслужби з надзвичайних ситуацій Катерина Побережник. З її слів, така заборона не зупиняє продавців. Аби зловити порушників на Варшавському ринку, поліцейські та пожежні влаштували рейд. Як це було, дивіться у сюжеті. Це Варшавський ринок у Луцьку. Пожежні та поліцейські ходять рядами та дивляться, чи не продають тут феєрверки. Немає.
Дані заходи проводяться з метою виявлення порушників, оскільки правила пожежної безпеки на ринку забороняють продаж піротехнічних виробів на ринку. Це відео знято інспекторами Держслужби з надзвичайних ситуацій. На ньому видно, що продавчиня торгує забороненими на ринку петардами та феєрверками. Відпускає товар малолітній дитині. Вона влітає і в воздусі фейерверком таким розкривається кольоровим. Завітись бомбочки. Коли продавці дізнаються про рейд на ринку, ховають товар і зачиняють контейнер. Притягнути таких до відповідальності не вдається, каже співробітниця Луцького відділу ДСНС Катерина Побережник. Нами було виявлено декілька осіб, але при зустрічі люди відмовляються від своєї, від того, що вони їх продають, говорять, що вони не здійснюють діяльності щодо продажу піротехнічних виробів і закривають свої магазини, складають товари та тікають. Учасники рейду заходять до торгового центру на ринку. В одному із магазинів на вітрині та під прилавком помічають феєрверки. Піротехнічний виріб? Так, він просто зберігається, не продається. Бачите, цінника нема на ньому. Вас бачу повні ящики тих піротехніки. Ну не повні, ви що? Це остатки, що? Оце стояло тут, лежали ракети, ви їх сховали, як зайшли туди. Це остатки, що оставалося після 2014 року. Оце коли вели, то ж куди їх будеш? Ви їх розпродуєте, так? А не розпродуємо, а зберігаємо просто. Порядок зберігання затверджений наказом МВС 1649. Ви, будь ласка, почитайте, щоб не було тих нюансів. Зараз, поки складемо протокол, направимо його до відповідного органу. Продавець, який назвався Олексієм, вину в неналежному зберіганні піротехнічних виробів, визнає. На нього складають протокол. Санкція передбачає накладення штрафу від 35 до 60 мінімумів доходів громадян. Протокол буде направлено до Луцького міського суду для прийняття рішення про, скажімо, суть правопорушення. Проводиться з людьми, з підприємцями, з громадянами проводиться попереджена робота щодо недопущення порушення застосування піротехніки. Масового такого немає порушення, але в вибіркові факти виявляємо, що є такі порушення, скажімо так, документуємо весь навчено, скажімо, там протоколи. У Луцьку міська рада заборонила використання феєрверків без дозволу відповідних служб під час новорічних та різдвяних свят. У період новорічно-різдвяних свят усі підрозділи поліції працюватимуть у посиленому режимі. Про це розповіла речниця патрульної поліції Волині Ольга Бозолук. Особливу увагу наші наряди звертатимуть на місця масового скупчення людей, де можливі крадіжки, грабежі. А тому просимо громадян більше дбати про свою особисту безпеку. Звичайно, що не оминеться без алкоголю, але тоді вже якось його споживати більш відповідально, тому що саме правопорушення, 80% злочинів вчиняються і в стані алкогольного сп'яніння, і так само нетверезі люди можуть стати жертвами злочинів. Ну і особливу увагу так само звертатимемо на нетверезих водіїв. Загалом посилено будемо працювати в новорічно-різдвяні свята та інформувати про події. Ну і в разі виявлення також правопорушень, щоб люди не зволікали і телефонували на службу 102. Сьогодні вранці у Луцьку навпроти північного ринку волинські фермери влаштували передноворічний ярмарок. Лучани і гості міста, які відвідали його, розповіли журналістам Суспільного, що на таких ярмарках можна придбати продукти до святкового столу за помірними цінами. Михайло Савчук із дружиною Зоєю із села Войнин Затурцівської громади розповіли, що їздять до Луцька торгувати м'ясом і овочами 3 роки. Кажуть, що напередодні Нового року лучани найбільше купують свинину. Продаємо свою свинину, вирощену вдома. Ну, все. Продавали гусі, вже продали перед Новим роком. Є скидки. Бочок 85 гривень, наприклад. Шинка була по 110, ще є по 120 гривень. Торгуємо вже 3 роки тут на ринку. Тільки домашньої продукції. Картопля, бурячок, морква, свининка, курятина. У Галини Бичко продукція медова. У нас пасіка зараз половина на колесах, ми її возимо з місця на місце, до медодаю. От все робимо самі, і воскові свічки, і мило роблю медове. Є сьогодні попит на вашу продукцію? Сьогодні немає попиту, тому що свято, всі хочуть купити щось до столу смачненьке, а ми так якби вже
другорядний продукт, і багато хто, ну, не мають люди грошей. І говорять, що, ну, пізніше, вже до куті, може, будуть купувати. Ну, так, потрошечки купують, свічечки більше купують до свята. Такі, щось прикрасити стіл, поставити, щоб гарно було. Десятирічна Емма Волянюк розповідає, що в перший день зимових канікул вирішила допомогти татові із торгівлею. Я сьогодні з татом стала з самого ранку, і ми з татом сортували, я йому допомагала, але збирав чесник тато сам. А де виріс такий чесник? У вас велика плантація вдома, в якому селі? В Оремлі в нас невелика плантація, але багато чеснику вродило. І купують сьогодні люди його? Ну так, вже заробили 200 гривень. Лучани, які спілкувалися із нашою знімальною групою, розповіли, чи задоволені вони цінами і якістю товару. Хто хотів, це купив. А що, і по яких цінах? Розкажіть. Нормальні ціни. Ковбасу взяв, цю, як його, курку, тут де свіже, хороше, це люкс. Яєчка, салатик і все, ну таке, рибки свіжої, все на праздничний столичок. Лучанин Андрій Ващук розповідає, що прийшов на ринок, аби придбати новорічне дерево. Віддаю перевагу живим сосункам. Буде стояти в хаті, в відрі, з піском, будемо поливати водою, буде стояти довго до кінця свята. Як маю двоє малих дітей, хай радуються, хай відчувають запах нового року, він повинен пахнути ялинкою або сосною. Покупкою задоволений, гарна, екологічно чистого району, чіпована, все так, як може бути. Ну, десь в районі Камінь-Каширського вона була зрубана, привезена до нас. Буде радувати нас всі свята. Всім бажаю нового року, щасливого, приємного. Всіх вітаю з Різдвом наступаючим і Новим роком. Учні Луцької дитячо-юнацької спортивної школи плавання на останнє в році заняття прийшли у басейн не тренуватися, а веселитися. Про це кореспондентам Суспільного розповів тренер Олесь Корець. З його слів, дітям не вказують на помилки, а навпаки радіють, що вихованці демонструють нестандартне мислення. Більше дивіться у відео. Лучанка Тетяна Сирота 7 років займається плаванням. Дівчина каже, гра грою та за суперництво в змаганнях не забуває. Сьогодні незвичайна естафета, буде різні завдання, які ми маємо виконувати. Є Дід Мороз, який приходить до нас кожен рік і роздає нам по різним подарункам. Ці змагання взагалі зроблені, щоб підняти настрій, щоб якось кінець року завершився, не думаючи про справжні змагання, а щоб настрій піднявся, про все погано забутися і поконкурувати між собою, так якось по-дружньому більше. Вони важливими для мене є дуже сильно, тому що я можу на цих змаганнях позмагатися з кандидатами та з майстрами спорту, які досягнули в своєму житті високих цілей. Вони є переможцями чемпіонату України, є переможцями, є призерами чемпіонату Європи. Тренери розподілили вихованців на 6 команд, щоб в кожній були і новачки, і ті, хто має вагомі спортивні перемоги. Сьогоднішній день ми на чемпіонатах України здобули 30 медалів. Набрали залікових очок 2700 залікових очок. Це дуже високий показник. Сьогоднішнє свято – це підсумок для всіх груп серед юнаків, юніорів, знову повторюється, молодь, дорослих. 10 естафет, вони різні. Це естафети, і бачите, з м'ячем, і ведення з м'яча, і пронирювання. Ну, різні естафети, цікаві естафети, і футболка, там будуть шорти. За перебігом новорічної естафети стежить Дід Мороз. Діти показали гарні результати і здобули свої подарунки. Якби я міг свої поважні літа проплисти з ними, я б це зробив, але я вже старий, вже стільки років в цьому новому році провів, що аж не можу. Треба десь зробити собі відпочинок. Учасники свята отримали солодкі подарунки.
Це усе, про що ми хотіли розповісти. Стежте за нашою офіційною сторінкою UA Волинь у Фейсбук. Її адресу зараз бачите на екрані. А я з вами прощаюся. Зичу гарних вихідних.